сербський народ Косово і Мітохії, то єдна єдинственна целіна. І в овій книзі ви можете донаджити ми знаємо, що відговори на сва, актуальне питання і нарочито, що це тиче косовського завіта і найактуальних проблем Косово і Мітохії сада. Ми чуємо з пропагандистичних масмедійних ресурсів, що тема Косова може бути затворена, і так вона буде затворена, одмах всі проблеми чи бути рішені. Не знаю, на некаков волшебен начин. Але суштина питання у тому, да, ако косовська тема буде затворена, сві осталі проблеми так буде отворені. За то, що з загубленням Косова, значить, більше ізгублен національний дискурс каутаквок, національний дискурс сербського народу, національної ідеології і так далі. Збок чого я у тому причем? Збок того, що там намера ступені у Європейську унію за сва земля, без ікаквок ізузетка, за сва земля істочного блока значили су само великі проблеми і само пад у депресію і у свім правцема дружственок, політичкок, соціальнок і економськок живота. Значить, каков є тада смисл вступити у Європейську унію? Збок чега? Ми відемо примери Румунії, Маджарські, сполний дух там достигло невероватні висіни. Іде пауперизація і пауперизація населення і практично земля 8 великих градів притварюється у велику пустиню. Значить, ми видимо, що і румунська, маджарська постає, ніхові градові постає градові за європейські пенсіонери, кої іздаю станові у своїм землями і лепо уживою у овім земалями бівшок істочного блока. Бугарська само за 10 годин ізгубила нігде мільйон становника з боку Біле Хуге і з боку одліва младежі у другі землі. Значить, ми видимо, що без, не кажемо практично, а у обштабі сваков і зузетка на свім нівоума, на свім правцема дружственного політичкого і економського живота іде само депресивні процеси. Нема опоровка код них. Іде самопад. Хрватська. То є найумільник Запада. Запад бачив невероватні пари. І свою підтримку, кої ми могли очікувати, да Запад пружа. Хрватська, він є пружа. То є дипломатська, економська, побіло, як у фінансійська. Хрватська може добити від Запада све. І що? У якому положає ніхов умільник? І коли ми поглядемо, як він положає Хрватська, тоді ми можемо заключити, що там може очікувати Сербія від уступу у Європейську унію. Значить, сповнений дух хрватський поростав нагло, і сада він більше, ніж 46 мільярдів доларів. За таку малу землю то невероятна цифра. І буквально зараз є міністр фінансів хрватський, дав із його до Хрватська у 5-6 следующих година саме ще задуживати за те, що не постоїть більше ніякої можливості повичавані порози. Вони су повичили свої порози, як ви су могли. Ова перспектива віч ізгублена, значить, могуче само далі задуживання. Ми видели смо анкетирання хрватських граджан, де саме 7% хрватські младежі кажуть, так, вони би хотіли живити у ніхової Ілєпи хрватської. А то значить, що 93% нікад, ні у яким условиям не би жили живити у Хрватської. Біло де? У Канади, САД, Новим Зеландом, Австралії, біло де, саме не у Хрватської. Іде практично девастація землі. Уніщена полуприврода, іде затварення індустрійських комплексів, немечко створене, як висове, паралельне производнє, увели немечко у австрійський, італійський, фінансійський сектор. А що то значить? Сауловском у Європейську унію землі більше не посідує свої собственні фінансії. Делує саме міжнародні фінансійські інституції. Саме
найвищі шведські банки, але нема своїх фінансів. Одержує фінансів та й одержує політику. То є правило, яке не може бути променено. Значить, так, земля улазі у Європейську унію, своє притча завершена, своїх фінансів нікуди не чи бути. Грчка і також була умільник Запада, много година у Європейській унії, много година у НАТО, і чинило да, своє абсолютну рету. Там і була створена некакова примірна соціальна держава, але з бок специфічної ситуації формування власних системи. Добре, але вони створили так систем абсолютно защищеності населення у погляду здравства, у погляду образування, запошлявання і так далі. Але овий ступ се держав саме на уліванні від сторони САД і Європейської унії. Так Запад перестав підтримувати Грчку, і вона її урушила. Там було багато розлога, але суштина процесу у тому, що ово благостання, так зване благостання, так званий соціальний мір, він її держав саме на западним субвенціям. Що ми бачимо? Сада. Сада у Грчку іде процес, так званий процес перерозпорядження державних службеників. То значить, що от 700 запослених у державному сектору, сада є бів одмах, 150 хіляда біло добіло є отказ, на неков директен или індиректен начин. І овий процес ще наставити. Значить, у слідчі 2 години Грчка може практично от вечір про державних службеників практично освободитися. Ові люди може да йду буквально на вулицю. Шта, кого то брине? І збок чого то йде? Збок директного диктата міжнародних фінансійських інституцій. То, що се тичі буквально свакого чоловіка. Ніко не може затварити очі і доказати, я нічого не дознам, мене то не тичі. Грчки народ віч усетив на свою кожу, що то значить ова диктатура міжнародні фінансійські корпоракрати або міжнародні фінансійські олігархи. От грчкок народа також Європейська унія і наручита немочка траже імплементація ряда фінансійських закона і також промене свести. Значить, іде, як ударатися на сторону православної церкви. А ми знаємо, що по уставу Грчки православна церква заузимує ключний положай. Вона є державна церква. Значить, а от Грка, вони тражу, да, Грчка одрекла і удустала от те позиції у Грчкому уставу. Значить, промене свести за них то є ключно, за западний фактор, то є некаква ключна позиція, яку вони чи тражити від своїх земля, від істочного блоку і на Балканському простору. Була створена фундація за приватизацію. Приватизує все буквально все. Від археологічних розкопавання до культурологічних об'єктів, до університету, краще устав, наравно, за те, що університет у Грчки могли б да буде у самоудержавному власністві, але не. Все іде на розпродаю. От обала пошта, луки, бродові, все, що є могуче. Нам кажуть, що приватизація – то є спосіб, метод рішування фінансійських питань. Как ви ця метода, коли Грчка за некілька годин приватизація втратила саме 2 мільярди доларів? Саме то. Вони продали практично поле землі, добили 2 мільярди доларів. Рішили вони проблем за 2 мільярди? Наравно не. Не йде ніякої методи. А найінтересантніше, що ова фондація у своєму статуті се пише, що свакий об'єкт, який іде на приватизацію, ні у білокаквим условиям не може да буде врачен у державне власництво. Не кон пропаде, але він не може да буде врачен державе. А і то ми можемо да доджемо до заключка, що ціль приватизації взагалі ні, ніякого врачення пара. Кого ти інтересує,
вероятно, никак, зато что пар негде проблем. Али тотал на распродаја државних актива, државног власништва, ово је стварно циљ међународних финансијских институција. Ја акцентирам пажњу на томе што циљ приватизације буквално за један динар распродаја државних актива, уклјућујући територије. Ово што је добила Грчка. Шта је још интересантно? Сполни дуг Грчке, он сада је достигао је невероватна висина. Од 2010. године ми смо сазнали шта сполни дуг Грчке 423 милиона долара. Милиарда, да, милиарда долара. 2010. године. Сада ми видимо шта сполни дуг Грчке 210 негде милиарда. А где је остала половина? Там је била рецесија дуга. Али суштина ове так зване рецесије, што паре отишли у финансијски сектор због подржавање само приватних банака и банака кои су у власништво опет међународног финансијског сектора. Али у 2013. године неки амерички високи чиновники рекао што как ви 210 милиарда долара, дуг Грчки је пола трилиона долара. И не постоји никаква шанса да она би исплатила свој сполни дуг. Значи, целокупна земля спада у потпуности у власништво међународних финансијских институција. Које? Које заузимају ключни политички позиција преко својих люди и иде, дали иде процес потпуној монополизација власти, где народ не може урадити практично ништа. За од 2009 године у Грчкој, да, били су демонстрации, штрајкове, 8000 демонстрации, штрајкове 2009 године. И ником ништа. Ништа не је променило. Иде само, не то толико лако обрачунатися са землем, иде константно, иде девиация держава у сваком погледу. Держава одустоє само от себе, иде пад образования, иде пад здравства. Сада, например, недостаток лекара у Грчкой 6,5 хиляда лекара недостоє овој землі. И 20 хиляда медицинских сестара и санитара. То є тотальний хаос, нарочито на острові, нарочито у тяжкоприступних регіонах держава. У грецьким больницям не достає віч і балона з акісіоніком. Значить, отже, це болісно к чоловіку може буквально тирчити грецьком, тражачи необхідні лекові. Значить, коли нема держави, все є дозволено. Держава може постояти, державний суверенітет – національний державний інтерес, то є резон де тре, значить, розлог за постояння сваки держави, не постоє другого розлога, ніякі інтернаціональні, білокакві наднаціональні розлоги, вони не су ісправні за постояння білокаквих народа. Постояння держави, као такве, і сачування суверенітета. Не допустлива білокаков сполний диктат, било каквих фактора кој каже за било каков народ, ви морате да урадите ово, оно, ви морате да промените свој свест. Национална свест, национална прошлост, то е фундамент на којем се стои развинаце. Има прошлост, има будучност. Нема прошлости, нема суверенитета, нема ни будучности. Како народ може обстојати без суверенитета? По Жаку Аталію, значить, то би було гоміло народу, кој приселявало би із єдного міста у другу, без і було какви вези са містом, породицом, са било чим. Заключик є уваков. Значить, потрібно детально, за свіх, то і інтересантно, і важно, погледати, шта су добили землі, кої су ступили у Європейську унію. Саму девіацію. Іде процес створення некаких девіантних держава, кої і ова девіантність проявлюється у овій державі на овій начин або на оній, але то і то. І затваренням, ако Сербія одустане від Косова, ако, не дай Боже, то чи десяти, значить буквально на границях Сербії
4 сата от Београда, 2 от сад, ми видимо там су већ створена војска Косова, само без овог назива. Они су заключили војни споразум са Албанијом. Значи, њихова заједничка снага 20.000 војника. Тамо НАТО, тамо су НАТО инструктори, инструктори турски, немачки, било кога. Значи, овој сполни фактор ради се заедно на стварни велики Албанија. Наравно и до питање шта Русија ће урадите. Далі Русія чи подержати Сербію і так далі. Я лично не маю влащення за відповідь на таке питання, але саме можу дати, да, кажемо, яка є позиція президента Російської держави Владимира Владимировича Путіна, який каже, що резолюція 1244 – то є єдинственний основ, на кої може рішуватися косовське питання. А наш представник Виталий Чуркин у Совету безбедности, ну, више пута я понавлю, что само кроз Совет безбедности мора бити решено косовское питание. Не постоит друг чек способа. То су некакве личная инициатива, а решавание питания, кое у суштине може рушити светский правный порядок, то не може и чек мимо Совета безбедности. И збок того, можем докажем, что сербский народ, кое у своей истории, юношки народ, кој толико пута одбранио таквог силног јачек непријателя, кој увек је био таков снажан, моћни дух српског народа, за кој ми изузетно поштујемо и волимо српски народ. И због тога я лично никак не би веровала, што српски народ може одрекнути од Косово и Метохија, од стуба своје историје и своје будућности, затоа што без Косова, без суверенитета не може бити ни држави, ни српског народа. Наша гошћа је сјајно уочила важност Косова и Метохије. А автори књиге „Име слобода“ то раде годинама, то раде на један јединствен начин. Nije to zato što je večeras između ostalog i veče posvećeno njihovom radu, nego je stvarno jedinstven spoj i redak u današnjem svetu kad ste vi u isto vreme uspete da kombinujete duhovno razmišljanje sa naučnim, to je duhovno sa fusnotama, a u svim njihovim tekstovima imate jedno i drugo. Imate biblijske citate, a imate i naučne citate. I vidite kako to u stvari pravi jednu vrlo skladnu celinu, da nema nikakve suprotnosti između nauke, naučnosti i vere. I da u stvari i nauka može da bude u službi istine, a i duhovnosti. Ako se shvata ozbiljno. Taj duh naučništva je uzeo tolikog maha da praktično vi, ako imate neko naučno zvanje ili ako pretendujete da vas neko nazove intelektualcem, skoro da vas treba da vas bude sramota ako citirate nešto iz Svetog pisma. To treba da bude nešto što je davno prevaziđeno. A u stvari vidi se da je istina jedna juče i danas i sutra, i zbog toga oni koji nisu imali prilike da čitaju njihove članke, koji se bave i srpskom sadašnjošću i prošlošću, a i budućnošću, i ne samo srpskom, saznaćete mnogo stvari iz evropske istorije, a pogotovo steći ćete dragocene uvide u Rusiju. U sklopu kampanje bojkotovanja lažnih izbora lažne države Kosovo, koje treba da se održe 3. novembra. Bilo je, naravno, kao i uvek, zadovoljstvo biti tamo, i privilegija. Nije moglo da vam ne dođe asocijacija na Termopile 300 protiv cele persijanske vojske. Jer vi tu imate ljudi, i bilo ih je oko 1.500 do 2.000, koji bukvalno su skoro sami protiv sveta. Odmah tu su bili što policajci Euleksa, što vojnici KFOR-a i svih NATO zemalja praktično, a iza njih sa nožem spremnim da im se zabode u leđe, naravno takozvana njihova vlast u Beogradu.
Znači, u potpunom okruženju, taj mali broj ljudi, pa da i ceo sever izašao, pa to je nekoliko desetina hiljada ljudi, koji je spreman da zaradi istine i slobode i pravde da se suprotstavi svima. Pa ne znam šta bilo. I oni su spremni da idu do kraja. I svako ko tome prisustuje, sigurno da oseti da ga takva hrabrost, lucidnost u odbrani onog najsvetijeg da ga obavezuje. Ali oni nisu se služili parolama. Prvo da objasnim nešto, bilo je 1500 ljudi na ovom skupu. Na prethodnom skupu na kojem sam bio, bilo je oko 6-7 hiljada ljudi, a na skupu 30. januara bilo je oko 10 hiljada ljudi. Zašto je sad bilo 1500 ljudi? Pa zato što su predstavnici vlasti u danima koji su prethodili protestu obišli sve državne ustanove, a praktično svi dole na severu Kosova žive, primaju plate iz budžeta i bukvalno je zaprećeno svima pod pretnjom otkaza da ne smiju da napuste radno mesto za vreme protesta. To je bilo razlog zašto je bilo recimo 1500 ljudi umesto da ih bude 10.000. Ali naravno, mislim da se zavaravaju iz vlasti ako misle da to znači da manje ljudi podržava bojkot lažnih i nepostojećih izbora. Dan pre toga, znači to je bila sreda, utorak, šef kancelarije za Kosovo i Metohiju i ministar bez portfelja i mnogo čega drugog, Aleksandar Vulin, bio je u Zvečanu, gde je raznim ucenama, pretnjama pokušao da privoli odbornike, legalno izabrane odbornike Skupštine Zvečan da predaju, opštine Zvečan, da predaju vlast privremenoj upravi koja je imenovana iz Beograda bez ikakvog zakonskog osnova. Navodno, naravno, da bi što više kontrolisali sve četiri opštine u oči izbora 3. novembra, lažnih izbora, zato što je vlada u Beogradu naravno stala iza lažnih izbora, koji garantuju jedinu stvar, a to je ako se dovoljno ljudi odazove tim izborima, da će prihvatiti da su deo lažne države Kosovo, a ne deo Srbije. I u sredu su svi govornici, a njih bilo mnogo, bili su tu Marko Jakšić, koju svi znate sigurno, predsednik opštine Zubin Potok, Slaviša Ristić, Zvečan, Dragiša Milović, još par govornika, i oni su svi rekli jednu stvar. Mi želimo i hoćemo da ostanemo deo države Srbije. Oni su poslednji branik praktično države. I skupština koju su oni formirali je u stvari jedina institucija u celoj državi Srbije koja poštuje Ustav Srbije. Skupština autonomne pokrajine Kosova i Metohije je predviđena Ustavom. Zato što Ustav Srbije predviđa dve autonomne pokrajine, Vojvodinu i Kosovo i Metohije. To je Ustav, šta god mi drugo mislili o njemu, to je važeći Ustav, najviši zakon u zemlji, i on nam u stvari jedino još obezbeđuje pun suverenitet